На рахунки державного підприємства «Волиньвугілля» надійшов черговий транш – 18 мільйонів гривень. Кошти будуть спрямовані на погашення заборгованості і заробітної плати гірникам шахти «Бужанська» та номер 9 «Нововолинська» – 100% за листопад і частково за грудень. Окрім того, на рахунки підприємства надійшло 88 мільйонів гривень на добудову шахти номер 10 «Нововолинська». Кошти спрямують на придбання устаткування. Наразі розпочалася підготовка документів для цього. За інформацією прес-служби облдержадміністрації, до кінця тижня на рахунки «Волиньвугілля» мають надійти кошти на виплату заборгованості працівникам шахти номер 1 «Нововолинська». У Литки міській раді сьогодні під час другої сесії створили ще одну депутатську фракцію блоку Петра Порошенка «Солідарність». Також обрали 5-го заступника міського голови Андрія Кицю, директора школи номер 1. А ще обранці громади створили 2 тимчасові контрольні комісії з вивчення проблем діяльності Луцького підприємства електротранспорту і ДКП «Луцьктепло». На початку сесійного засідання до зали міської ради завітали волинські пластуни. Вони привітали депутатів з прийдешніми святами і передали міському голові Вифлеємський вогонь миру, який минулого тижня вони отримали від польських скаутів. Узгодивши порядок денний, депутати перейшли до запитів та запитань. Вони стосувалися переважно проблем житлово-комунальної сфери. Після цього розглянули питання щодо створення на Луцькому підприємстві електротранспорту тимчасової комісії. Нагадаємо, тролейбусники не отримують зароблених грошей ще з вересня. Їм боргують майже 5 мільйонів гривень. Основні засоби є надзвичайно зношені. Підприємство володіє тролейбусами і наше виробництво, яке вже знаходиться в крайне непридатному стані. І закупляємо ми тролейбуси з Польщі, які теж, як ми могли бачити всі на підприємстві, дуже швидко виходять з ладу. За словами працівників підприємства, існує на підприємстві ряд зловживань і, скажімо так, розтрат. Цей ізолятор, він в Польщі вартує 250 гривень. Він гнилий, ну, до придатності не готовий. Це український, який вартує 280 гривень. Оцей металобрухт купляється в Польщі, а наш виробник, ну, лишається, якби. І ще багато є таких, я би просто вам не зміг би принести. Критична ситуація на підприємстві склалась через невиконання державою зобов'язань щодо компенсації перевезень пільговиків, зазначив заступник міського голови Сергій Григоренко. Підприємство електротранспорту перевезло, надало послуг з перевезення пільгових категорій близько 27 мільйонів гривень. Держава дає 15 мільйонів. 12 мільйонів за цей рік, тільки за цей рік 12 мільйонів заборгованість з боку держави, з боку уряду щодо перевезення. Як в таких умовах працювати? Тобто фактично ЛПЄ прибуткове підприємство було би. Новим керівником тролейбусного підприємства пропонують призначити Володимира Пуца, який раніше вже його очолював. Але спершу депутати хочуть вивчити ситуацію, що там склалась. Попередній початок роботи нашої каденції теж розпочався створенням тимчасової комісії депутатської саме по цьому комунальному підприємству. Ну і в результаті насправді нічого не вийшло. Ну, але потрібно, це не означає, що не потрібно створити цю тимчасову комісію, не потрібно займатися. На мою думку, є і певні недоопрацювання як відповідних виконавчих структур, відповідальних з міської ради, так і в неефективному менеджменті саме управління цим підприємством. Оздоровлення має бути комплексне. Це і зміна менеджменту, це і вирішення питань по ремонту тих самих приміщень, де відбувається ремонт транспорту, ремонтних майстерень. Але разом з тим, я вважаю, потрібно створити стабілізаційний фонд. Створення тимчасової контрольної комісії з вивчення проблем діяльності Луцького підприємства електротранспорту депутати підтримали. Її очолить Ігор Поліщук. Підтримали обранці громади і створення такої ж комісії на ДКП «Луцьктепло». Її головою обрали Сергія Булу.